обіграти, але не дав він цього зробити. Віддає тут передачу. Бореться за цю шайбу зараз форвард Барсів, бачимо, змогли вишкрипти все ж ігровий знаряд, але протриматися довго в зоні суперника їм не вдалося. Тут відповідь вже від донечан. Контролюють вони шайбу, який пас, який гол! Чудова комбінація, і Євген Никифоров все ж таки закидає він сьогодні шайбу. Мав багато нагод сьогодні, з них два виходи сам на сам. Ось тут вже не схибив, і прошиває він Кирила Кучера, і робить рахунок 4-0. Ось так ось, друзі, дві хвилини вистачає Донбасу у другій 20-й хвилинці, аби збільшити свою